є заява від Інституту вивчення війни про те, що Сполучені Штати Америки готові до того, що Збройні сили України будуть розносити Керченський міст. До речі, нагадаю вам, що напередодні в інтерв'ю ЗМІ Сполучених Штатів Америки Кирило Буданов сказав і не погодився з спеціалістами, які висловлюють думку, що, мовляв, ракети АТАКМС радіусом дії 300 кілометрів не здатні руйнувати Керченський міст. За словами очільника головного управління розвідки, він каже наступне, що питання тут в кількості. Якщо буде достатня кількість, то міст буде розтрощено. Ну і не мені вам розповідати. Ви прекрасно знаєте, що за останній особливо місяць, півтора місяці, влучання по критичній інфраструктурі в Криму дуже і дуже серйозні і, що найважливіше, методичні. Це РЛС, радіолокаційні системи, це і бази дислокування їхніх дивізіонів С-300, С-400. Саме тому таємно Кремль вирішив перевести в Крим, власне, нову установку С-500. Вона начебто має працювати за принципом Петріот і ракет ПЕК-3, які безпосередньо вже збивають балістичну ракету, а не як ПАК-2, ну, відповідно, С-400. Але про це офіційно Росія не розповідає. Чому? Тому що вони далі переконують, що попередня версія С-400, вона все збиває. Тому, якщо вона все збиває, для чого їм офіційно оголошувати, що вони в Крим дислоковують дивізіон С-500? Ну, намагаються приховати свої тотальні невдачі. Удари по Криму. Росія цілеспрямовано розміщує свої військові об'єкти поблизу цивільних районів у тимчасово окупованому Криму, намагаючись таким чином стримати українські удари. Ну, от, власне, про це повідомляє звіт Інституту вивчення війни. Нагадаю вам, що Міноборони Російської Федерації заявило 23 червня, що нібито українські сили запустили 5 ракет АТАКМС, оснащених касетними бойовими частинами по Севастополю, і що російські сили перехопили 4 ракети. Також в Міністерстві оборони Російської Федерації повідомили, що удар російського перехоплювача ППО призвів до того, що одна ракета відхилилася від траєкторії польоту і вибухнула. І, відповідно, кажуть росіянці, що вона вибухнула на пляжі Севастополя. Там понад 120 постраждалих, є і смерті. І, відповідно, вони всі вказують на те, що начебто це Україна била ракетами. Зараз про це все розповім детальніше. Вже є відповідь Сполучених Штатів на закиди Російської Федерації. У Сполучених Штатах на закиди російської пропаганди про безпосередню участь Вашингтона в ударах по окупованому Криму на вихідних нагадали, що саме Україна ухвалює рішення про те, які цілі уражати західною зброєю. Представник Пентагону майор Чарлі Дітс сказав, що Україна ухвалює власні рішення щодо обрання цілей і здійснює власні військові операції. А представник Ради національної безпеки Білого дому, коментуючи удар по Криму, зазначив, що будь-які смерті цивільного населення є трагедією. Цитуємо. Це, безумовно, стосується і тисяч невинних українців, які були вбиті російськими військами з початку російської агресії, додав він. Загалом варто сказати основне і головне. Дивіться, зет-блогери відразу після цієї атаки падіння ракети, написали, що насправді наслідки удару від касетних снарядів АТАКМС мали бути куди серйознішими. І, скоріш за все, це були ракети комплексу російського С-300, С-400. Саме їхні уламки впали на узбережжя і поранили велику кількість цивільного населення. Але згодом провідних воєнкорів російських змусили повидаляти подібного роду повідомлення. Відповідно, бачимо, пішли темники, що потрібно все от зараз штовхати на Сполучені Штати Америки. І, відповідно, постпред Росії Небезя в ООН сказав, що в липні на засіданні Радбезу ООН вони хочуть підняти питання щодо атаки тимчасово окупованого Криму. Мені взагалі цікаво, як вони хочуть це піднімати і розповідати, тому що краще б вони піднімали удари по Селидово, чи по Покровську, так, які за останні 24 години відбулися з боку, та й загалом всі міста України за 2,5 роки, і скільки вони вбили українців. До речі, є стратегія перемоги від Сполучених Штатів для України. Направду, це повідомили не на найвищому рівні, а про цю думку висловив помічник державного секретаря Сполучених Штатів Америки у справах Європи та Євразії посол Джеймс
Обрає. Він каже, що для успіху України у війні необхідно передусім позбавити Російську Федерацію можливостей просуватися на сході, використовуючи ближні вогневі рубежі та завдавати Україні економічних збитків. Пряма мова. Коли я говорю про стратегію успіху України зараз, йдеться про те, що потрібно зупинити спроби Росії прорватися на сході, і це перший крок до успіху. До речі, за його словами, це передбачає позбавлення Росії можливості використовувати її вогневі рубежі та заважати Україні відновлювати економіку. Цього можна досягти достатнім забезпеченням українців засобами ППО та іншими озброєннями, аби вона могла вести свою боротьбу впродовж тривалого часу. Також він каже, що тоді виникає момент, коли Росія має задуматися, чи може вона просуватися далі. Крім того, зазначив представник Держдепартаменту Сполучених Штатів Америки, визначення успіху України також полягає в тому, аби вона, зрештою, могла контролювати всю свою міжнародно визнану територію. Ну це от чого добувалася Україна завжди від Сполучених Штатів Америки. На це натякали, але з політичним забарвленням республіканці, що немає стратегії з боку Сполучених Штатів Америки і яка ціль їхня в війні визвольній України проти Росії. Правда, це от якогось 3-4 ешелону, не в образу цьому чиновнику, так, заявлено про визнані межі України 91-го року. Ну і якщо говорити про допомогу і ППО, то сьогодні має бути оголошений пакет допомоги від Сполучених Штатів Америки, і він на $150 мільйонів. Попередні, згадаємо, пакети до голосування 61 мільярду, вони були значно потужнішими. Очевидно, що для втілення цих слів цього чиновника потрібно куди більші об'єми допомоги, аби вибивати ворога з нашої території.